свідок і сили є, чужого навчатись і берегти своє. Де ж слів таких узяти, такої простоти, що про Дніпро широкий так заспівать, як ти? Говорив співець великий в своїм заповіті: «Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте». І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути не злим, тихим словом. І так сталось, як він мовив: кайдани розбили, кров'ю вражою лихою волю окропили. Знаєм слово гордовите, не помре, не загине, сяє слово це зігріте серцем батьківщини. Ми сьогодні в шаній тиші принесли Тарасу наш уклін найгарячіший наших душ окрасу. Бив ти словом грізнословним лихо під'яремне, ми твоїй великій пісні кланяємось земно. Ми чуємо тебе, кобзарю, скрізь століття, і голос твій нам душу окриля. Стає в новій красі, здобувши лихоліття, твоя, Тарасе, звільнена земля.